Харків, 125-й день війни. І зараз інтенсивність обстрілів міста збільшилась. Вдень, ввечері та вночі різні райони Харкова зазнають обстрілів та руйнувань. Міська інфраструктура, заклади освіти та житлові будинки харків'ян. Тільки за минулу ніч, каже мер міста Ігор Терехов, зруйнована школа влучили у промзону. Ситуація залишається напруженою вже багато днів поспіль. Російський агресор не переставає торпедирует город Харьков, и это все нацелено на первое, конечно же, с тем, чтобы жизнь в городе Харькове не могла развиваться нормально, и второе, чтобы посеять панику, запугать людей, ну и, конечно, День Конституции, я думаю, что с особой жестокостью российские оккупанты бомбят наши города, в том числе и город Харьков, потому что они с самого первого дня хотят истребить нас как нацию. Но Украина – это нация, украинцы – это сильная нация, и мы не позволим российским оккупантам сотворить то, что они творят, и обязательно победа будет за нами. Мы очень сильные духом, и особенно сегодня, в День Конституции, могу вам сказать, что харьковчане – еще раз демонстрировать силу духу, силу воли, и мы непобедимы. И никакой враг не пройдет, и запугать нас никакими бомбардировками им не удастся. Місто робить все можливе, аби оперативно ліквідувати пошкодження, що виникають після обстрілів різних районів. Силами комунальників відновлюють комунікації та забезпечують функціонування міста. Харків живе та працює навіть у такий важкий час. Целенаправленно сегодня россияне бомбят наши трансформаторные подстанции, но мы вместе с Обленерго сегодня работаем и подаем свет, да, с задержками, но мы переключаемся, мы имеем такую возможность. То, что касается общественного транспорта, в усеченном режиме на общественный транспорт работает, работает метрополитен, работают автобусы, ходят троллейбусы, ходят трамваи, поэтому люди могут добираться. Ну и гуманитарная обстановка стабильная, супермаркеты работают, роздаємо гуманітарну допомогу, тому ситуація повністю під контролем. І Харків продовжує оборонятися. Міська рада надає підтримку військовим у підготовці укріпрайонів навколо Харкова. Стратегія оборони міста Харкова, вона однозначна. Ми вместе з нашими військами, наші комунальні служби сьогодні роблять дуже багато укріпрайонів. Ми укріпляємо оборону міста Харкова. Я благодарен нашим воєнним, я благодарен всім нашим комунальним службам, які, невзирая на такі опасності, под постоянными бомбардировками сегодня делают укрепления, делают укрепрайоны для того, чтобы Харьков был неприступен. Мария Соловьева, Ярослав Кононенко та Олександр Уваров. Харківські звістя.